Чи то є убрання? Так, то є убрання. Ой, Ніка, ми вже в ефірі! Честь! З вами Єнзик Польський. О, дєчі! І для дєчі! Денис, от скажи, яке твоє улюблене убрання? Який твій улюблений одяг? А я ще навіть ніколи не думав. Може, дрес? Денис, ти що, як хлопець може носити сукню? Ніка, дрес – це не сукня. Ну, може і сукня, але точно не польською. Польське слово «дрес» означає спортивний костюм. Ну і чого б я сміявся? Просто уявила тебе в сукеночці. Ну-ну-ну, навіть і не думай. Сукенка – то для дівчин, а хлопаки нашого – спольнє. Спольнє. Ніка, спольнє – то штани. Виходить, я на собі теж мам спольнє? Так. І ти, і я. Ну добре, а що ще носять хлопці і дівчата? О, багато чого. Це може бути, наприклад, шапка, або куртка, чи светр, або джинси. Денис, а ти точно зараз польською говориш? Ну так, а що? Просто ці слова так схожі на українські, може здатися, ніби все занадто легко. Ах, легко? Ну окей. Зараз подивимося, як легко ти будеш вгадувати. От і подивимося. Загадка номер 1. Адідаси. Будемо думати логічно. Адідас – це фірма спортивного одягу, так? Спортивний костюм буде дрес. Отже, адідаси – це кросівки. Ну, добре, це ти вгадала. Ага, 1-0. Це наступне? Що наступне? Трампки. Це ж ніяк не пов'язано з президентом Америки Дональдом Трампом, правда? Ні, трохи. А можна підказку? Ні. Прошу, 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 будь ласочка. Ну, добре, то так же є обуві спортове. Кеди? Але ж очевище, звичайно. Настемпне? Ну, давай. Японки. Деніс, ми мовимо о убраннях. Ми говоримо про одяг. Все правильно. Тільки японки то не єсть убрання, то єсть обуві. Це не одяг, це взуття. Ну все, я здаюся. Ага, японки – це в'єтнамки. Це ти зараз знущаєшся? Ніка, це ж є таке літнє взуття. Чесне слово. Піду краще мами запитаюся. А попрощатися? Ну добре. До відзення, житься, всім поводзе.